Дерев'яні зелені ящики – це контейнери для технічних сумішей, якими посипатимуть тернопільські вулиці взимку. В управлінні житлово-комунального господарства міськради пояснюють, такі скриньки є альтернативою непривабливим купам піску і охайніше, і зручніше для двірників. Загальна потреба – приблизно 194 таких ящика. На даний час зроблено 30 ящиків, 12 вже розставлено в центрі. В подальшому будемо ставити на Дружбі, інших мікрорайонах і будемо дивитися. Якщо треба буде більше, то зробимо більше. Схожі контейнери, кажуть в управлінні, вже давно використовують у Європі. Якщо ви поїдете в Польщу, поїдете в Німеччину, ви побачите аналогічні скриньки. Вони зроблені в різних видах. Вони зроблені з пластмаси, з дерева, з желіза. Але саме такі скриньки, вони розставлені в спеціальних точках по місту. Як зазначає Олег Соколовський, скрині виготовляють зі зрізаних у місті старих дерев. До слова, в управлінні житлово-комунального господарства сподіваються, що городяни з повагою поставляться до чужої праці та не нищитимуть контейнери. Проте, як виявили журналісти телеканалу «ІнТБ», на одному з ящиків на театральному майдані вже намалювали графіті.